Nasza Batkiewszczyna przeżywaje duże, ważki czas. Czas wojny, jaka rozpoczęła Rosja. Ja duże dziękuję naszym przedstawnikom dżawy, panu prezydentu, wszystkim wojskowym, a osobliwy sposób soldatom, які захищають нашу батьківщину, боронять наших кордонів, наших сел і міст. Дякую також всім, які вам допомагають. І молюся за нашу державу, за військових, за ваші родини. Запевняємо вас про нашу солідарність. І ми вам дуже вдячні за цю відвагу і за це все, що ви до того часу доконали. Ми є з вами. На жаль, війна триває надалі. Ми молимося і просимо Бога про закінчення цієї війни. Але ми дуже вдячні нашим військовим, нашим солдатам, що вони так з відвагою і героїчно обороняють, охороняють наш край, нашу землю. І я заохочу і запрошую всіх вірних надалі бути на молитві, щоб не панікувати, щоб не боятися, щоб слухати праведних мас-медіїв, католицьких, Радіо Марія, щоб ви не боїлися, не панікували, бо це неправда. Ми всі разом є, і ми переможемо цю війну.